На теперішній час в законодавстві профільному присвячено громадським інспекторам лише два невеличкі пункти в одній статті. Але ми розуміємо, що на теперішній час громадськість зацікавлена в тому, щоб надавати допомогу місцевій владі в контролі від моніторингу за станом і збереженням пам'яток. Ми спілкувалися з багатьма регіонами України. На теперішній час Одеса єдине місто, може хтось знайде, але на теперішній час, по моїх відомостях, єдине місто, де буде знов працювати ця інспекція. Навіть при міністерському управлінні цих громадських інспекторів не існує. Ми хочемо все ж таки показати, що спільна робота з громадськістю, вона можлива, вона потрібна, і є люди, які можуть, і на теперішній час вони надають допомогу нашому управлінню, вони нам дзвонять, вони нам повідомляють про порушення. Просто тепер у цієї людини завдяки цьому статусу громадського інспектора буде трошечки більше повноважень, скажімо так. І ми будемо це вже на офіційному рівні, будемо це затверджувати, мати цю інформацію, оприлюднювати цю інформацію і використовувати цих інспекторів не лише там для виявлення порушень, а й для інвентаризації, моніторингу, постійного, скажімо так, дбання за нашим за нашу культурну спадщину. У 2018 році було скасовано цю інспекцію, тому що було порушено процедуру прийняття положення інспекторів, тобто положення повинно бути було затверджено таким чином, як воно затверджено було сьогодні, тобто виконкомом. А до того часу положення було затверджено лише внутрішнім наказом і підписом начальника управління. Ну, тобто це процедура порушена, це по-перше. І по-друге, я ж кажу, що механізм співвідносин управління інспектори був недієвим. Крім того, я ж кажу, що і неодноразово про це казав, були випадки, коли інспектори перевищували власні повноваження, і це доходило навіть до якихось там сутичок битових, до заяв в поліцію і таким інше. Тобто ми обіцяли, що ми переформатуємо це положення, приведемо його до відповідності до чинного законодавства і відновимо цей інститут. Для того, щоб людина, як ми вже казали, що байдуже, яку вона має фахову освіту, але так чи інакше, для того, щоб її ознайомити із профільним законодавством, у нас на базі нашого управління будуть проходити якісь невеличкі навчальні семінари. Я так думаю, що ми будемо запрошувати до нас фахівців і пам'яткоохоронної справи, і реставраторів, і архітекторів, які будуть підвищувати і нашу кваліфікацію, звісно, і кваліфікацію інспекторів. Ну, на сьогодні їх жодного немає. Ми скасували всі посвідчення. Тобто всі посвідчення, які є на руках, на теперішній час вони не є дійсними. Я ж кажу, що колись їх було більше сотні. На теперішній час я кажу, що якщо це буде навіть 10 людей, це буде велика допомога, але все ж таки ми хочемо, щоб ми співпрацювали і ця співпраця була плідною. Кожне посвідчення згідно положення буде діяти один рік. Після отримання звіту від інспектора річного буде вирішене питання щодо продління цього посвідчення або анулювання. Ну, такий спосіб також є. Це питання виносилося на розгляд Координаційної ради при управлінні, і всі сказали, що дійсно ми хочемо, щоб це була плідна співпраця, а не просто там пусті слова. Ну, я так думаю, що зараз ми офіційно отримуємо вже документацію, що ми пройшли, і ми почнемо збирати заявки, це по-перше. І думаю, що з наступного року ми вже будемо повноцінно працювати.
Ну, у нас в положенні прописано, що це на безоплатній основі, тобто це, хоча, знов-таки, в профільному законодавстві є основа, що вони можуть отримати якісь там грошові винагороди. На теперішній час давайте ми поки що запустимо це, а потім будемо дивитися, якщо це дійсно буде робота, яка буде приносити користь, то можна буде ставити на питання про якісь заохочування, скажімо так. Ще питання з приводу положення. У вас там вказано, що щоб стати інспектором, треба подати документи, які підтверджують професійні. Так, ну звісно, ми ж розуміємо, якщо людина не хоче, скажімо так, опікуватись пам'ятками і або хоча б принаймні займатися інспекційною діяльністю на громадських засадах. Ну вона, ми ж не кажемо, що це тільки професіонали, архітектори або реставратори. Це так чи інакше повинна бути людина, яка має принаймні вищу освіту, тому що. Ну, звісно, ні. Принаймні, вища освіта. І це, я вам скажу, чому. Тому що ми хочемо це поставити таким чином, щоб нехай у нас буде 12-10 інспекторів, але це люди, які будуть це робити так, як це положено. Тобто звітувати, ставити, певним чином заповнювати документацію, проходити якісь навчання, приймати участь у загалом у житті управління, а не 100 виданих посвідчень до того моменту, коли ми їх упразнили, більше 100 виданих посвідчень і лише 4 звіти, які були один раз на мою вже вимогу, цими інспекторами 4 звіти було здано.